Била ногами, тягала за волосся та й досі не покарана. Понад 3 роки триває розгляд кримінальної справи щодо побуття заступницею міського голови Коростеня місцевої жительки. Потерпіла скаржиться, що судовий процес затягується саме через чиновницю. На чергове судове засідання відправилась наша знімальна група. Детальніше у сюжеті. Питання до прес-секретаря суду. Розгляд кримінальної справи щодо заступниці Коростенського міського голови Наталії Чижевської триває ще з листопада 2020 року. Її звинувачують у нанесенні умисних тілесних ушкоджень жительці міста. Потерпіла Оксана Курилюк розказує, того дня Чижевська повалила її на землю і почала лупцювати ногами по всьому тілу і голові. Від сторони інших будинків музейної 8, то мене почала бігти Чижевська Наталія Миколаївна, яка вихватила телефон, вибила з рук, він випав, потім почала штовхати мене плечами, вона мене доштовхала до кущів, після чого вона мене повалила на землю, почала бити ногами в коліни, виривати волосся. Я не знаю, я причини її не знаю. Чому вона це вчинила, я не знаю. Цікаво, що 3 роки тому у цій справі перше рішення виніс суддя Коваленко – притягти нападницю Чижевську до відповідальності. Але згодом цей вирок скасував апеляційний суд. Після цього справа знову повернулась до Коростенського міського районного суду, де й досі не можуть розібратися у нападі. Сама ж чиновниця вину заперечує. Виправдовується, мовляв, потерпіла сама якось. Спіткнулась і впала. Суд не визнав мене винною в цьому злочині. Я вважаюся такою, що я не винна. Тобто в мене немає. Я пройшла всю процедуру, я взяла всі документи і судимості наразі в мене немає, тому я цілком спокійно можу займати цю посаду. Вона ходила і за мною і знімала мене на мобільний телефон. Я розвернулася, зробила їй зауваження. Вона спотикнулася, упала і далі все це. Колеги з міськради дана судова справа не бентежить. І Наталія Чижевська продовжує обіймати посаду заступниці голови Коростеня. Наразі, коли обирали Чижевську заступника мера, це питання виносилось на слухання Коростенської міської ради. І Коростенська міська рада, всі депутати були обізнані про те, що дана особа є обвинуваченою, відносно неї проводиться судове засідання і вона є підсудною. Проте всі депутати міської ради, не в залежності від фракції, проголосували. І це була позиція мера, і він вів перемовини з кожним із депутатів, я так думаю, щодо її обрання. І це є ганебний такий вчинок, ганебне голосування, і коростенці повинні зробити висновок, адже вони обирали депутатів, які не гарантують їм безпеку в власному місці. До речі, на початку відкритого судового засідання суддя Леся Недашківська, попри норми чинного законодавства, чомусь вирішила заборонити пресі бути присутніми на слуханні, а згодом і взагалі перенесла розгляд справи. Юлія Нічволода, Артур Захарченко, новини «Правда тут».